Росія готує новий масштабний наступ на Київ. Financial Times розкрила задум Кремля. Уже влітку 2024 року Росія може планувати новий масштабний наступ на Україну. В статті йдеться, що метою країни-агресорки буде повне захоплення Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Крім того, за словами джерел видання, не виключено ще одну спробу захоплення Харкова чи навіть Києва. Financial Times пише, що згідно з грудневою оцінкою американської розвідки, кінцева мета Путіна в Україні – завоювати країну – залишається незмінною. Це пояснює, чому Росія продовжує свої наступальні операції на сході України за декількома напрямками. Особливо навколо Авдіївки, а також у напрямку Лимана та Куп'янська на північному сході. Зазначається, що в останні місяці підтримку Росії у постачанні артилерійських снарядів та ракет надала Північна Корея. Росія також збільшила виробництво зброї та боєприпасів завдяки китайським чіпам. Видання переконане, що ці зусилля поставили країну-агресорку у краще положення, ніж вона була після ослаблення у битвах за Бахмут у 2023 році. Наразі ж ЗСУ розбудовують фортифікації та готові оборонятися. Як заявив прем'єр-міністр України, Кабмін виділяє рекордні 17,5 мільярдів гривень на будівництво оборонних рубежів. Продовжуємо постійно посилювати нашу обороноздатність. Сьогодні виділяємо рекордну суму на облаштування оборонних рубежів. Мова йде про 17,5 мільярдів гривень, які будуть направлені на будівництво інженерно-технічних та фортифікаційних споруд. Відповідне обладнання та систему невибухових загороджень кошти виділяємо профільним відомствам та обласним державним адміністраціям. Продовжуємо працювати для перемоги і успішного європейського майбутнього України. Але до наступу почали готуватися не лише в Україні. Естонія, Латвія та Литва створять ешеленовану лінію оборони із 600 бетонними бункерами на кордоні з Росією. Про це повідомило Міноборони Естонії. Бункери захистять військових від вогню супротивника та уламків снарядів. Тим часом російські силовики використовують найманців із різних країн для війни проти України. Про це заявив полонений найманець Мухаммад Аділь із Сомалі в інтерв'ю одному зі ЗМІ. За словами Аділя, в одному із підрозділів Росії було близько 20 іноземних найманців. Цитую, таких як я було десь 20 солдатів, включно зі мною. Вони з Непалу, Єгипту, Індії, Таджикистану, були інші обличчя. Я не знаю, звідки вони, але я точно знаю, що не з Росії. Найманець стверджує, що російські командири розподіляють іноземців на невеликі групи і просто кажуть «go, go, go». Це єдине слово англійською, яке він чув від них за його словами. Аділь опинився в Україні через оголошення про набір солдат до російської армії. Його переконували, що він отримає навчання і буде служити всередині армії, а російські солдати будуть воювати на передовій. Так, 3 грудня 2023 року Аділь підписав контракти з армією Росії – і вже через місяць опинився на передовій. «Я сказав їм, що не хочу, але вони відповіли, що у мене немає вибору», – сказав сомалієць. Росія шукає людські ресурси як на окупованих територіях, так і за кордоном. Основним регіоном для вербування найманців є Балкани. Один із відповідальних за це є серб Деян Берич, який проживає в Росії. Слід зазначити, що Росія продовжує вербувати людей для війни проти України, і це призводить до з'явлення бойовиків із Куби. Вони підписують контракти з Міноборони Росії через військкомати різних міст, зокрема Тули. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо. Жодного дня без скандалів з ТЦК. В Одесі пасажири громадського транспорту сварилися із працівниками військкомату, які зайшли перевіряти документи у чоловіків мобілізаційного віку. Принаймні, саме таке повідомлення розповсюджується в Телеграмі. У телеграм-каналах також гуляє відео, як працівники ТЦК знову ж таки в Одесі вимагають у пасажирів вийти з транспорту для перевірки документів. Ви погано чуєте? Чоловіки від 27 років, будь ласка, вийдіть з автобусу для перевірки військово-облікових даних. Щоб ми не затримували довго автобус. Перевіримо тарифи.
Скандал стався і в Чернівцях. Що ви виходь з машини? Шановний, спілкуйтеся нормально. За це про відповіш. Давай. Та мені там чоловік лає представників ТЦК, відверто хамив, чергуючи хамство з нісенітницями. Війна організована, сука, Зеленський, ти сиди там з Путіним, жре червоною ікру за столом, поки високу хуйню займає. Військові, на яких словесно напав чоловік, повернулися з фронту. Їх перевели в ТЦК через поранення. Що, почекай, ти до чоловіка якісь претензії маєш? Чоловіка є УБД, чоловік служив, він чоловік був у зоні бойових дій, отримав поранення і переведений сюди на посаду у ТЦК. Так. Йому дали що наказ. Далі? І що ти його звинувачуєш? У чому ти його звинувачуєш? Що він на забойці саме? До тебе привіталися? Я тебе питаю. Не тебе, а вас. Йому... Відео оприлюднив блогер Андрій Серебрянський, відомий як Луганський. А в самому Чернівецькому ТЦК повідомили виданню «Еспресо Захід», що знають про випадок і наполягають, що представники військомату лише нагадували про мобілізацію перехожим. Ось що заявила начальниця служби зв'язків з громадськістю Чернівецького ОТЦК та СП майор Тетяна Гайдащук. Даний громадянин намагався спровокувати конфлікт, здійснював зйомку. Військові, які проводили оповіщення, переведені в ТЦК та СП після отриманих поранень та проблем зі здоров'ям з бойових бригад. Про цей випадок буде повідомлено відповідні правоохоронні органи. Кінець цитати. Водночас все ж проблеми із роботою ТЦК є. Так, президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко розповів виданню НВ, що ТЦК тиснуть на працедавців. Військові під час мобілізації намагаються змусити бізнес виконувати невластиві йому функції, зокрема, щоб директори підприємств роздавали повістки своїм працівникам. В Конфедерації роботодавців наголошують – це не функція роботодавця, це функція працівників ТЦК, як і перевірка реєстраційних даних працівників, яку також намагаються повісити на бізнес. Звернення щодо порушень ТЦК отримує і уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Про це він заявив в інтерв'ю виданню НВ. Цитую. Основне питання, яке порушують громадяни України, це невідповідність мандатів ТЦК, це коли вони вимагають перевіряти документи, забирають документи і фізично затримують громадян України. У них таких прав немає. Кінець цитати. Лубінець також розповів, що по випадку, коли робітники військомату застосували силу проти громадян, відкрите кримінальне провадження. Знає омбудсмен і про ситуації, які дуже нагадують викрадення, а не мобілізацію, коли людину серед вулиці заштовхують в бусик і вивозять. Та наполягає, що такі історії не є системним явищем. Коли подібне стається, то він, як уповноважений з прав людини, відкриває провадження і направляє всі запити. До деяких ТЦК навіть моніторингові перевірки, а комусь із керівників ТЦК відправляє повідомлення, аби вони приймали рішення щодо покарання винних. Та покарання передбачено не лише для працівників ТЦК, а й для ухилянтів. Так, за неявку до ТЦК мобілізованим загрожує або штраф, або позбавлення волі. Штраф складає до 30 неоподаткованих мінімумів – це 3400 або 5100 гривень. За перший раз, якщо людина не з'являється до військомату вдруге, то штраф – подвоюється, розповідає юрист Андрій Приходько. Якщо ви вже пройшли військову лікарську комісію, вас визнано придатним для несення служби і вам видають повістку для несення служби, або якщо ви мобілізований, то мобілізаційне розпорядження, і там написано, коли ви повинні з'явитися з речами для несення військової служби, і ви не з'являєтесь по цій повістці, то там стаття 335 Кримінального кодексу України і позбавлення волі від 3 до 5 років. Новини є і від Міноборони. Там планують запустити електронний кабінет військовозобов'язаного у другому кварталі 2024 року. Про це повідомила заступниця міністра Катерина Чорногоренко. Громадяни зможуть вносити ці зміни прямо в своєму електронному кабінеті щодо своїх персональних даних. І це буде також більш сервісно, більш зручно. З будь-якої точки, зручної для них, зможуть уточнювати всі дані, які
потрібно. І статус учасника бойових дій також запроваджено можливість подати електронну заявку на отримання статусу учасника бойових дій. Також Міноборони спільно з Державним центром зайнятості вдосконалюють систему рекрутингу. Центри зайнятості пропонуватимуть безробітним вакансії в ЗСУ. В першу чергу це стосується небойових спеціальностей, зазначили у прес-службі Міноборони. Щемлива історія справді дивовижного порятунку пораненого бійця Збройних сил України зворушує до сліз. Українським військовим димом вдалося врятувати пораненого побратима, який знаходився ледь не на позиціях російських окупантів, і допоміг у цьому дрон. Пілоти роти ударних безпілотників «Шершні Довбуша» під час розвідки знайшли пораненого побратима, який лежав посеред засніженого поля і навіть не ворушився. Провести повноцінну евакуацію пораненого бійця через близькість ворога було неможливо, тому оператори дронів використали свою головну зброю – БПЛА. Військові «Шершні Довбуша» скинули побратиму термос із гарячим чаєм і доленосну записку-інструкцію «Друже, пий і повзи за дроном». Після цього оператор дрона почав вказувати пораненому напрямок до місця, де його вже чекала евакуаційна група. Пораненого українського захисника доправили до позиції Сил оборони, де йому було надано всю необхідну допомогу. Ще одна історія зі щасливим кінцем, яка показує, наскільки дрони важливі. Іран має ресурси для виготовлення кількох атомних боєголовок. Про це заявили в МАГАТЕ. Як повідомляє Bloomberg, про це заявив голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Агентство підрахувало, що Іран має достатню кількість високозбагаченого урану. Це дуже розчаровує. Ми не розуміємо, чому вони не забезпечують необхідну прозорість. Наразі інспектори МАГАТЕ не виявили перенаправлення іранських запасів урану для ядерної зброї. Однак виробництво та зберігання такої кількості матеріалів викликає занепокоєння у агентства. А от Північна Корея заявляє про випробування підводної системи ядерної зброї у відповідь на військові навчання США, Південної Кореї та Японії, що відбулися цього тижня. Північно-корейські ЗМІ повідомили, що підводний ударний безпілотник Хейль-523, який, ймовірно, може нести ядерну зброю, випробували біля східного узбережжя країни. Інших доказів випробувань поки що немає. А ось ще одна країна вирішила пограти у ядерну зброю. Лукашенко заявив, що Білорусь отримала від Росії ядерні ракети для комплексів «Іскандер», які можуть бути спрямовані проти Польщі. Страни, ну, мир дорого стоїть. І треба сказати спасибо росіянам, вони нам здорово помогли в прошлому году. Я навіть не говорю тут о ядерному оружии, яке всіх поставило на місце. Як тільки в Білорусі з'явилось ядерне оружие, всі крилья опустили. Лукашенко також додав, що гарантії, надані йому у 1990-х роках, були розтоптані і порушені, що змусило Білорусь повернути ядерну зброю на свою територію. А що ви думаєте про такі дії країн? Пишіть в коментарях, нам важлива ваша думка. Скандал на Сумщині. На цих кадрах міський голова Ромнів Олег Стогній та голова місцевої військової адміністрації Денис Ващенко. Між чоловіками сталася суперечка. Це батьки загиблих. На відео видно, як голова місцевої військової адміністрації вдарив мера Ромнів по обличчю. Усе через те, що Стогній не дозволяв родичам загиблих встановити вази для квітів біля Алеї Слави. Для голови місцевої військової адміністрації Дениса Ващенка це було неприпустимо. На емоціях він вирішив розставити крапки над «і» і пояснити, як має бути насправді – і розібратися по-чоловічому. Заїхав своєму опоненту в обличчя. Коротко, ясно і по суті. Це батьки загиблих. Тихо, мужики! Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.